Комунальні служби столиці на варті. З сьогоднішнім першим у новому році снігопадом, кажуть, впорались успішно. На вулиці міста виїхало майже 500 одиниць спецтехніки. Лопат зі снігом, який пані Валентина відкидає ще від самого ранку, жінці не злічити. Каже, стихія клопоту додала. За роботою вже 8:01 і ще з годинку доведеться попрацювати. Почистити, посипати, тому що на рану може замерзнути. Науки 33, це мій участок, що в дворі відкидати, але вже повідкидали, що відкидаємо так. Підемо дихати. Загалом прибирання прибудинкових територій та міжквартальних проїздів забезпечують сьогодні більш як 4000 працівників столичних ЖЕКів. Зусилля двірників схвально оцінюють і містяни. Довольні, завжди ж почищено, все добре, все нормально, довольні. На тротуари вздовж магістрали заїжджають комунальники, снігові килими згортають і люди, і техніка. Однак встигають не скрізь. Скользко, можна впасти. Особливо з дітьми тяжело. Я сьогодні на руках йшла з дитином, тяжело, звісно. Більшість містян роботою служб задоволені. Нормальні прийми, убирають, да, своє время, яке вечірнє, днем. Хорошо працюють вони. Взагалі нормально убирають, все. Мені подобається. Тільки єдине – метро. Метро, коли сходиш по ступеньках, там дійсно дуже тяжко. Отлично, навіть сказав би. Не скользко, нормально. Загалом на вулиці міста з 8:00 ранку вийшло майже 500 одиниць снігоприбиральної техніки. Її та посипальних матеріалів досталь, аби попрацювати і на столичних дорогах. 98 машин зранку виїхали, обробляли проїжджу частину сіллю та піскосоляною сумішчю. Зараз приступили до зачистки доріг. Ну, в основному зачищаємо спуски, підйоми, де ходить громадський транспорт. Комунальники обіцяють, до ранку на вулицях буде чисто і безпечно. Пояснюють, переважно працювати доведеться вночі, коли транспорту стане менше. Наталія Серданова, Юрій Росохай, телеканал Київ.